Умовний ворог захопив ось цей населений пункт. Багатонаціональні підрозділи його блокують, затискаючи броньованою технікою в кільце. З безпілотного літального апарату місцевому населенню скидають листівки з планом евакуації. Відкрито гуманітарний коридор з фільтраційними пунктами. По підрозділам противника починають працювати артилерія, танки та авіація. З повітря першими атакують гвинтокрили сухопутних військ України. Танки б'ють каруселлю, тобто перший стріляє, другий прикриває, третій перезаряджається. На гранично низькій висоті з'являються два багатоцільових винищувача «Єврофайтер» «Тайфун». Авіаційним ударом вони знищують раніше виявлений резерв умовного ворога. Багатоцільового винищувача 4-го покоління, який забезпечує. Сухопутні війська України та Великої Британії підтягують основні сили до місця зіткнення. Броньована техніка наближається до будівель, де залишається ворог. З машин спішуються бійці. Перед підходом територію розмінували контрольованими підривами. Бій триває. Крізь пролами в стінах після пострілів танків, БМП та гранатометів штурмовий загін підходить до умовного ворога впритул. Далі – стрілецька зброя, гранати, ножі. Паралельно патрулюючий повітряний периметр гвинтокрил починає евакуацію поранених. Також їх виносять на руках самі піхотинці або вивозять на бронетехніці. Інтернаціональні підрозділи захоплюють сходи, кімнати, приміщення, будівлі, роз'єднуючи сили противника. Зачистка. Поставлена задача виконана. Операція тривала близько 40 хвилин. Тепер командири проаналізують дії своїх військових та підіб'ють підсумки. Навчання організовані за стандартами НАТО. Операція, згідно стандартів НАТО, включає в себе більш децентралізований спосіб. А стандартний колишнього СРСР і, на жаль, ще поки наші стандарти, найбільша роль – це роль командира. Командир сам це вирішує і потім всім розповідає, що робити. У Британії, у країн НАТО зовсім геть все не так. Воно більш ефективне і більш того, ми пройшли курс по навчанню, планування по натовським стандартам. Я керував своїм підрозділом та мав можливість протягом цього тижня попрацювати спільно з українцями і навчився дечому у них. І на даний момент ми дійсно працювали пліч-о-пліч, виконували дії з ізоляції міської забудови та потім з утримання цих об'єктів. Навчання «Козак МЕЙС-2021» почались 12 липня. На всіх етапах задіяно близько 300 військових машин та 2000 військових. Це піхота Збройних сил України та Великої Британії. В цілому завданням підрозділ, багатонаціональний підрозділ справився, виконали завдання. Є позитивні моменти, є моменти, на які треба буде звернути увагу і врахувати в подальшому на більш масштабних навчаннях, які відбудуться наприкінці спільних цих навчань. А в цілому на даному етапі підрозділ справився завданням, є взаємосумісність. Триватимуть українсько-британські навчання до 24 липня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.